Далі ви переводите зброю в режим одиночного вогню. Перевід в ціль, натискаєте спуск і утримуєте палець на спусковому гачку. Я почув, що відбувся постріл, після чого відбулося спрацювання ударно-спускового механізму. Після чого я, утримуючи палець на спусковому гачку, повторно проводжу зведення зброї і плавно відпускаю палець, слухаючи спрацювання елементів ударно-спускового механізму, що забезпечить нам відчуття повторного взведення зброї. Після чого я роблю спуск. На даному етапі я можу сказати, що зброя працює правильно в одиночному режимі ведення вогню.